Всім привіт! Ми зараз на зразку в Ірпені і вже почалася робота по благоустрою території. Ми стоїмо якраз там, де буде майданчик. Пан Роман вже краще розкаже. Будемо заливати бетонне основання для укладки вже резинового покриття. Укладується плитка, буде для дорослих, для учителів саме блок буде сірого кольору, дитячих буде салатового кольору. Ось така буде плиточка. Плиточники вже працюють, сходи закладують на двох поверхах паралельно. Перший поверх буде в останньому очереді. Наразі все по плану. В дитячому туалеті вже плитка на підлозі лежить.